Хто із вас у 80 років може сказати: «Що б я не робив, я хочу перемагати. Я відчуваю себе ще таким молодим». Це слова Ніка Болітьєрі, гуру у світі тенісу. Якщо ви навіть не цікавитесь цим видом спорту, ви все одно чули такі імена, як Андреа Гассі, Борис Беккер, Марія Шарапова і сестра Вільямс. Усі вони свого часу стали найкращими на планеті. Так от, якби на старий Нік, ви б ніколи не почули ці імена. Болітьєрі виховав 10 перших ракеток світу і беззаперечно вважається найкращим спеціалістом у грі з ракеткою. Народившись у далекому 1931 році, Болітьєрі, як і всі люди, відівчився у школі. Відслужив в армії і пішов вчитися на юриста. Але так і не довчився. Та й слава Богу. Нік вирішив піти у спорт і займатися тенісом. Протягом 20 років він працював тренером де тільки можна. Нарешті, відчувши, що він може досягнути більшого, Болітьєрі ризикнув. У 1978-му Нік позичив 50 тисяч доларів і викупив непримітний мотель при дорозі, з якого за кілька років виросла тенісна академія Ніка Болітьєрі. Потужна структура для виховання тенісистів-професіоналів. Усі хотіли вивчатись саме у цьому закладі. Звісно, таке не могло залишитись поза увагою світових спортивних гігантів. У 1987 році Нік продав свою академію агентству EMG, але угоду уклав наступним чином. Усі права та рішення у цьому закладі залишаються за ними. Після цього його дітище стало найавторитетнішим у всьому світі. Запорукою успіху Болітьєрі стала система підготовки, яку він вдосконалював протягом 27 років. Нік створив 9-місячний макроцикл навчання, який розбитий на мікроцикли. У них входять як фізичні, так і психологічні та тактичні уроки. І головне, що Нік поставив це на конвеєр. Але це аж ніяк не впливає на якість роботи. Він настільки досконало знає цей вид спорту, що його підопічні тренери, яких у академії просто безліч, приймають рішення наступним чином. Спеціалістам потрібно буквально кілька разів подивитися на гру підлітка і одразу у вічі сказати, чи є у нього перспектива чи ні. Таким чином і з'явилися у світі тенісу гучні імена Агассі, Шарапової, Вільямс, Беккера та багато інших, хто став професіоналом найвищого класу. І він на цьому не зупиняється. Він продовжує працювати. Доки ми усі ще спимо, пан Нік у свої 80 прокидається у 4:20 ранку, а вже в 5 приходить у зал. І після півгодинного тренування Болітьєрі відправляється до своїх діточок, аби навчити їх того, що він досконало знає. І лише у 8 вечора він повертається додому. Болітьєрі заробляє дуже хороші гроші. Але не тому, що він намагається переоцінити свою працю, а тому, що він на них як ніхто заслуговує. Та кожного разу він говорить свої малечі наступні слова: «Мені не потрібні ваші гроші. Мені лише потрібно, коли ви досягаєте результатів у цьому виді спорту, щоб ви внесли хоча б якусь частинку коштів у мою академію, аби згодом такі ж, як ви, мали змогу навчатись і торувати свій шлях у тенісі».